Ось так. Добрий день. Ви переселенці з міста Лиман, що в Донецькій області. 6 квітня 2022 року я із своєю родиною, а саме син, на той час йому було 5 років, та чоловік-інвалід вимушені були покинути домівку через вторгнення російських військ. Наразі проживаємо в Кіровоградській області. Винаймаємо будинок за комунальні послуги. Наше місто було звільнене, але додому повернутися ми все одно не можемо, адже поблизу ведуться активні бойові дії. Житло частково знищено. Незважаючи на свій малий вік, дитина хоче повернутися додому. Та дуже часто згадує домівку. Наразі потребуємо у коштах на опалення та самого необхідного – це продукти харчування та лічна гігієна.